Ваше, ви вирішуєте тут, прийшли в тому, що я людина, тому що я людина в цьому районі зробила багато для району. Ви не зробили нічого. І ви вирішуєте, хто менше України, хто більше України. Подивимося, подивимося. Сім пам'ятник. Це ворог українського народу пам'ятник. Пам'ятник більшовику Миколі Щорсу, який воював з Українською Народною Республікою. Сам ти ворог. Добровольчий рух в будь-якому разі знесе цей пам'ятник. На сьогодні нас попередили, що Київська державна адміністрація працює над тим, щоб його, так як вони вважають в ньому культурну цінність, щоб його якось демонтувати дуже обережно і перенести в музей тоталітаризму, який нібито десь під Києвом будується. Власне, це нас влаштовує. Хай перенесуть. Але ми попереджаємо і Київську державну митцю, добровольчий рух ОУ, і Київську державну адміністрацію, нову поліцію, Нацгвардію, Службу безпеки України. Якщо до Дня Незалежності цей символ окупаційного режиму не буде перенесений, ми будемо його атакувати і бити відповідно до закону про декомунізацію. Пиши, чем-то бороться!